Рятувати дітей від власних батьків інколи працівникам соціальних служб та медикам доводиться забирати малюків у неблагополучних сімей ледь не силою. Маленькі хлопчики та дівчатка ходять голодні та змерзлі, в той час як мати чи батько гроші пропивають або витрачають на придбання побутової техніки. Як зменшити кількість таких випадків на Коломийщині, думали представники відповідних служб на нараді у Коломийській дитячій лікарні. Таку нараду в Коломиї проводять уже втретє. Збираються працівники Центру соціальних служб для дітей, сім'ї та молоді, управління праці та соціального захисту населення, дільничні міліціонери та терапевти. Все для того, щоб налагодити співпрацю і спільно допомагати сім'ям, які опинилися в тяжких життєвих обставинах. Зараз в нашій увазі діти, які мають малолітніх дітей, і мусимо знати на кожній дільниці, адміндільниці, де будуть працювати наші фахівці соціальної роботи спільно з дільничними міліціонерами, там є дільничні лікарі. І бо багато є випадків. Діти хворі, діти запущені, діти недоглянуті, діти попадають з анемією у лікарню. Нецільове використання коштів є дитячих, які отримують матері від держави допомогу соціальну на дітей, і вони нецільово використовуються. Ми можемо спільними зусиллями подолати ці такі негативи, які зараз є в суспільстві. Спеціальні працівники уже протягом тижня відвідують помешкання коломиян для того, щоб оформити картку сім'ї, розповідає Лілія Галамейко. Ці кілька днів роботи уже дали результати. Виявили пару таких сімей, які, в принципі, і не допомогу на дітей не оформили, і діти не є доглянуті. Є такі сім'ї, що діти взагалі покинуті на бабусю чи на якихось чужих людей. І, в принципі, це треба виявляти, бо за виховання належне і здоров'я дітей несуть відповідальність батьки. Про ефективність спільної роботи стверджують і медики. Заступник головного лікаря Центральної районної лікарні з дитинства та пологової допомоги Володимир Мельничук переконаний, профілактика і робота усіх належних служб призведе лише до позитивних наслідків. За минулий рік ми фактично троє діток міських вилучили з таких асоціальних кризових сімей, які були під медичним супровідом і під соціальним супровідом. Діти скеровані в будинок грудної дитини, це у віці до 3 років. Також ми мали ситуацію двічі, скеровуючи дві соціальні сім'ї в супроводі і матері, і дитинки у Верховинський центр соціальної реабілітації для таких дітей і сімей, які опинились в кризових ситуаціях. Також про результативність проведеної роботи свідчить і зниження дитячої та відсутність материнської смертності, каже Володимир Мельничук. Але ставити крапку ще рано. Необхідно донести до кожного батька чи матері, що вони своєю байдужістю та бездіяльністю роблять шкоду власним дітям. Свідомість батьків по відношенню до дітей, до стану їхнього здоров'я, на жаль, на даний час знижується. І безпосередньо, як дільнична медична служба, так само соціальні працівники, кожного дня фактично стикаємося з даною ситуацією. Минулого року у нас під супроводом було в загальному районі 75 сімей, під медичним супроводом таких кризових. Дякувати Богу, складних ситуацій не було. Нещодавно у Центрі соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді з'явилися нові працівники. Їх тепер 12, тому і Коломию поділять на 12 дільниць. І вже спільно із медиками та дільничними інспекторами вони сподіваються допомогти дітям, про яких забули рідні батьки.